У стінах театру імені Марії Заньковецької провели фотовиставку робіт нашого колеги, друга, а також діючого військовослужбовця Максима Ощіпко. Разом з ним свої світлини показала і Зоряна Черкавська. Фотографиня розповідає, що через об'єктив своїх фотоапаратів вони хотіли передати те, що робить Україну нездоланною. Це мій колега по роботі, і ми вирішили на такому фронті нашому, на якому ми вміємо, допомагати армії і людям показувати через свої світлини, що в нас відбувається в країні і як проходить війна. Макс зараз на фронті, він має більшу можливість показати військових. Я тут у Львові показую те, що в нас відбувається у Львові. Перебуваючи у зоні бойових дій, Максим зробив декілька фотографій своїх побратимів, щоб показати звичайні будні наших захисників. А ідея продемонструвати ці світлини публіці належить представникам благодійного фонду «Чародійка». Ці фото, як ви бачите, це не були фото, де люди позують, це були фото зроблені в житті і в побуті. І ми хочемо донести цим людям показати, що війна тримає, війна не закінчилась. Ми хочемо привернути увагу людей зараз, в цей час, коли все тяжче і тяжче збирати кошти на допомогу військовим, збирати кошти на автомобілі, які потрібні зараз як повітря для виконання бойових подій. Додамо, що зараз підрозділу, якому служить Максим, потребує допомоги у зборі коштів на автомобілі для виконання оперативно-тактичних завдань на передовій. Якщо ж ви можете долучитися до цієї справи, то номери банківських карток ви зараз можете побачити на вашому екрані. Будь-яка сума пожертви наближає нашу перемогу. Давид Берішвілі, Юрій Яворський, Правда тут, Львів.